У Вінниці працює єдина в Україні служба супроводу людей з обмеженими фізичними можливостями. Зараз в ній лише два штатних працівники – це чоловіки. Вони допомагають своїм підопічним пересуватися містом. На проїзд спецавтомобілю з помічниками заявки оформляють заздалегідь. У Вінниці працює єдина в Україні служба супроводу фізично обмежених людей. У штаті два соціальні працівники, вони допомагають людям на візках вибиратись з квартир. Ми підбирали чоловіків, дійсно потрібно молоді, щоб вони були крепкі спини, тому що піднімати людей потрібно дійсно сила. І дуже важливий такий моральний фактор, щоб людина, котра надає допомогу, вона була уважною, доброю, толерантною. Чоловіки пройшли спеціальну підготовку. На курсах їх навчали, як працювати, щоб не травмуватися самим та не нашкодити підопічним. Мені подобається допомагати людям, і я відчуваю, що це моє. Відносно того, що важко, якщо правильно це робити, є певна техніка, ось, то особливо велика нагрузка не відчувається. Одна із постійних клієнток служби – Людмила Нецькіна. Цього разу дівчина зібралася до стоматолога. Для цього їй на візку потрібно подолати сходинки між трьома поверхами у своєму під'їзді, а потім ще й у лікарні. У Вінниці багато є доступних місць, але є багато і недоступних. Перш за все, це навіть заклади охорони здоров'я, які мені, наприклад, потрібно в першу чергу. Це лікарні, амбулаторії, куди я не можу потрапити. І от завдяки службі супроводу я можу туди потрапити. Але в моїх рідних та близьких немає часу мені допомогти. По буднях на службі зазвичай робочий день, по вихідних лише екстрені виклики. Щодня по допомогу сюди звертається не менше 5 людей. По телефону вони оформлюють заявку за 2 дні до наміченої поїздки. Ми надаємо послуги по підняттю людини на поверх, якщо вона багатоповерховці живе і там немає ліфта. По спуску, супровід в лікарні, зустрічаємо з потягів. Служба супроводу, як і служба перевезення людей на візках, працюватиме у день виборів президента України. Охочих висловити своє рішення на дільниці просять зателефонувати за кілька днів. Скористатися послугами волонтерів також можуть незрячі люди. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта».